прогноз погоди на вівторок, 1 серпня. Схід сонця 5 година 30 хвилин, захід 20 година 26 хвилин. Місяць у стрільці, 10-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11,7 в Миколаєві був зафіксований у 1950 році, а найвищий – плюс 37,9 у 2002 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 1 серпня 2017 року у Миколаєві та області ясна погода, без опадів. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 30%. В Миколаєві нічна температура плюс 20 градусів, а в день плюс 33 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 17, плюс 24 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 29, плюс 33 градуси.